Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі новини. У студії працює Богдана Сарабун. А коротко про головні події. Акція «Не будь дитиною, пройди тест на ВІЛ» відбулася сьогодні у Тернополі. Ми, коли вручаємо ці саме пастушки, ми просимо людей не бути дітьми. У другому всеукраїнському турнірі з волейболу серед юнаків пам'яті Віктора Гурніка перемогла команда Тернопільського технічного коледжу. Наша команда, звичайно, переможе, і ми як вболівальники, отримаємо дуже багато емоцій. Акція «Не будь дитиною, пройди тест на ВІЛ» відбулася сьогодні у Тернополі. Її організували до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають 1 грудня. Захід провели на двох локаціях. Анастасія Чичко розповість більше. Перша локація заходу – театральний майдан. Ось тут позаду мене розмістили одну мобільну амбулаторію для проходження тесту на ВІЛ. Тести в амбулаторії безкоштовно проводять медики обласного центру профілактики і лікування ВІЛ-СНІДу. Процедура триває до 15 хвилин. Тернополянин Максим Іванов тест проходив вперше. Чисто для себе захотів пройти цей тест, провіритись як там, що. Ну, я думаю, наше часто зараз важливо так, що ну, інфекція розпространена і так, що мусимо як перестрахуватися. Василь Зуб кров на ВІЛ-статус здає декілька разів на рік. Кожних 3-4 місяці я для себе, щоб бути впевненим і знати для себе і для свого, скажімо так, партнера, не дай Бог, якщо би щось. Бо зараз дуже багато способів, якими можна заразитися. На театральному майдані акцію організували представники громадської організації «Джерела громадського здоров'я». Ця акція, яка от зараз проходить отут на площі, це вона за підтримки антісніт США. От, вони нам надали тести, надали лубриканти і презервативи. Акція спрямована на те, щоб якомога більше протестувати людей, щоб вони не боялися проходити тести, адже це дуже важливо на початках виявити ВІЛ-інфекцію. Під час акції волонтери Тернопільського Червоного Хреста роздавали людям інформаційні буклети і засоби контрацепції. Це є буклетики, які дають коротеньку інформацію, що таке ВІЛ, як з ним боротися і де можна перевірити свій ВІЛ-статус. От, тут є основна інформація про це. Звичайно, кожен, хто до нас підійде, ми його роздамо і вони можуть це самі прочитати. Наразі проблема з ВІЛом така, що за статистикою більше заражень зараз іде не статевим шляхом, а через кров. Тому люди дуже часто, відвідуючи косметологів, стоматологів або інших лікарів, можуть навіть не довідуватись про те, що вони можуть заразитися на ВІЛ. Об 11-й годині акція під такою ж назвою розпочалась у холі торгівельно-розважального центру «Подоляни». Тут її організували представники громадської організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ». Акцію ми організовуємо такого плану щороку, навіть, можна сказати, декілька разів на рік. От. Акція відбувається за підтримки всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом. У нас зараз на обліку стоять понад 700 чоловік. Отак. Це люди, які безпосередньо живуть з ВІЛ-статусом. Під час акції студенти Тернопільського медичного університету роздавали людям цукерки у формі дитячої соски. Ми, коли вручаємо ці саме пастушки, ми просимо людей не бути дітьми, щоб вони обміняли своє дитинство в ролі цієї пастушки на свідомість свою, на пройдення тесту. На даний час ми проводимо обстеження на ВІЛ швидкими тестами. Пройшло обстеження 10 клієнтів. Обстежуються і чоловіки, і жінки, переважно молодь. Окрім тесту на ВІЛ-статус, охочі могли пройти тест на гепатит С. Його проводили представники громадського об'єднання «Іскра надії». Проводимо тестування всіх бажаючих. Беремо такі великі, там де є велике скупчення людей, тому що лише один з 10 хворих вірусним гепатитом знає про свою хворобу. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини. Зазначу, як нам повідомила Тетяна Козарецька, тест на ВІЛ-статус на театральному майдані пройшли 113 осіб. У торгівельно-розважальному центрі «Подоляни» кров на ВІЛ-статус і вірусний гепатит здали понад 30 осіб, повідомила Наталія Мішталь. Зазначу, на Тернопільщині пройти обстеження на ВІЛ-СНІД можна у 41-му медичному закладі. Тестування є двох видів – за допомогою швидкого тесту і методом забору крові з вени. Де у Тернополі можна дізнатися про свій ВІЛ-статус і як здати аналізи – дивіться у сюжеті.
На сайті благодійного фонду «Magnetic One» є інтерактивна карта закладів, де можна перевіритись на ВІЛ-статус. За словами керівника фонду Яни Гунчак-Желябіної, на карті позначено 41 лікувальний заклад, 13 з них знаходяться у Тернополі. Лікар-епідеміолог Тернопільського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Тамара Буртняк каже, пройти обстеження на визначення ВІЛ-статусу повинен кожен. За словами лікаря, якщо вчасно не виявити ВІЛ-інфекцію, вона переростає у четверту стадію – СНІД. СНІД проявляється різноманітно. Це можуть бути і пневмонії, запалення легень, які у людини може бути дві і більше протягом року. Це можуть бути герпетичні висипки, які тривають більше 10 днів. Це можуть бути підвищення температури тіла, яка триває більше місяця, проноси, шкірні висипки, навіть головні болі по типу енцефалопатії. У Тернопільському обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом, що на вулиці Купчинського, 8, можна пройти безкоштовне обстеження на виявлення ВІЛ-інфекції. Є два види тестування. Лікар-лаборант Валентина Кошнір показує, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Жінка, яка здавала кров, на камеру говорити відмовилася. Цей тест вимагає до 15 хвилин, 10-15 хвилин. Якщо менше, ми можемо пропустити результат позитивний. Якщо більше, може появитися полоска позитивна, що є теж недостовірна. У тесті є дві контрольні смужки, позначені буквами С і Т – контроль і тест. Якщо тест показує одну червону смужку, він негативний. Якщо тест показує дві червоні смужки, він позитивний. І це означає, що у пацієнта ВІЛ-інфекція. Другий спосіб тестування на ВІЛ-інфекцію – це забір крові з вени. Результати аналізу обробляють у цій лабораторії протягом 1-2 днів. За словами лікаря-епідеміолога Тамари Буртняк, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 85 випадків ВІЛ-інфекції, з них 32 випадки СНІДу. Зафіксували ВІЛ у всіх районах області, окрім Монастириського та Бережанського. Обстеження пройшли 33 800 осіб. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 990 осіб. 39 з них – це діти з ВІЛ-інфекцією, 9 дітей – з діагнозом СНІД. Основними шляхами передачі є парентеральне середовище ін'єкційних наркоманів, це статевий шлях передачі і шлях передачі від матері до дитини. Причому не тільки внутріутробна, а і якщо мама інфікована, годує грудьми. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. У другому всеукраїнському турнірі з волейболу серед юнаків пам'яті Героя України Віктора Гурніка перемогла команда Тернопільського технічного коледжу імені Івана Полюя. Друге місце вибороли гравці Луцького педагогічного коледжу, а третє місце – у команди Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Як проходили змагання, бачила Любов Гадомська. Першими змагалися волейболісти Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та Луцького педагогічного коледжу. Спортсмени провели три поєдинки. За їх результатами перемогу здобули лучани. Це була сьогодні сьома гра взагалі на турнірі нашому і перша на сьогодні. Грав Луцький педагогічний коледж і комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 місто Тернопіль. На пружній боротьбі виграв Луцький педагогічний коледж. 2-1 по партії. Ми сьогодні виграли ЮСШ Тернопіль завдяки тому, що була доводка, у нас прийом був м'яча гарний і був удар. Ми отримали перемогу через те, що більш досвідчені гравці, у нас зіграніша команда, але команда Тернопіль достатньо сильна. Тернопільські спортсмени свою гру оцінюють так. Команда не зібралася, та й погано зіграла. І не змогли прийняти м'яч. І щось пішло не так. Будемо далі працювати і доб'ємося успіху. Серед уболівальників – студент технічного коледжу Василь Демчук. Я прийшов вболівати за свою команду, за команду технічного коледжу. Наша команда грає з дитячо-юнацькою спортивною школою вже за перше місце, тому що вчора попередні три гри вона виграла, і я очікую, що наша команда, звичайно, переможе, і ми, як вболівальники,
отримаємо дуже багато емоцій. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, другий всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків в пам'яті героя України Віктора Гурніка розпочався вчора, 30 листопада, о 12-й годині. Яким був перший день змагань, бачила Світлана Лазорик. Турнір відкрили о 12-й годині. У змаганнях беруть участь 5 команд – з Тернополя, Кременця і Луцька. На відкриття прийшла мама і молодший брат Віктора Гурняка Марія і Остап Гурняки. Для мене воно дуже трепетно, зворушливо, тому що найбільше зараз, що мені потрібно, і я думаю, що всім нам потрібно не забувати, що в нас відбувається в нашій країні, і завдяки кому ми тут можемо проводити такі турніри, можемо жити, можемо продовжувати життя. Щойно завершилося урочисте відкриття другого всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. І ось буквально за кілька хвилин розпочинається жеребкування. За результатами жеребкування у першій грі грають команди Луцького педагогічного коледжу та Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Перша партія завершилася з рахунком 16-25 на користь команди Тернопільського державного медичного університету. У другій партії перемогу виборола команда Луцького педагогічного коледжу з рахунком 17-25. Безумовно задоволений, тому що і одна команда, наш Луцький педагогічний коледж, і медичний університет Тернопільський показали класичну ігру, як і в тактиці, так і в стратегії, так і в емоціях. Команди були рівні, але, як завжди, перемагає сильніший, все рівно сильніший. Ми раді, що взяли участь у цьому турнірі, ми раді тому, що перемогли. Ми виграли медичний коледж з рахунком 2-1. Далі будемо тільки на перемогу. Таймбрейк визначив переможця у цій грі – команду з Луцька. Наша команда показала хорошу гру в першій партії, але в загальному ми програли. Тому будемо розбирати цю гру і старатись перемогти в наступних. Незіграність – це перша наша проблема, а помилки в кожному елементі. Тому потрібно працювати, тренуватись. Я рахую, першу партію ми зіграли дуже добре, але на другу партію, не знаю, певна команда розслабилась, і ми її програли. І на третю партію вже, ми майже догнали суперника, але зібратись так і не змогли, і тому програли 2-1. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині, навчався в Тернопільській школі номер 27, потім в технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014 році пішов добровольцем в АТО, загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. Всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків пам'яті героя України Віктора Гурняка в Тернополі проводять вдруге. Вперше такий захід відбувся торік, 8 грудня, повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. А я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.